цистерні французький мем. Що було в цистерні? Спиртяга? Та ні, це мем. Ходу дивилися, пацики, значить, знамените кіно «Джентльмени удачі». У поїзда Харків-Москва проводниці 100 норкових шкурок СБУ із'яла. Ви бачили ціни на білети Укрзалізниці? В СВ, мабуть, просто такі одіяла. Льоня Космо создає партію в Грузії. Мабуть, хорошенько в своє время пацана контузила. Як Тбілісі Льоня, знає кожен гражданин, що Україна – це країна щасливих грузин. Яценюк відзвітував за рік перед Радою і на народу запитання відповів, порадував. Чи будуть повишатися ціни, чи подорожає газ? Якщо так, тоді наскільки ти скажи нам? 10 разів. Чи є в Кабміні чесні люди? Каже правду, не хитри. Скільки з них не беруть взяток? 3 міністри. 3. Кажуть, люди, вам вдалося всю країну розграбувати. Це не є правда, для цього треба ще дуже багато працювати. Ні, а коли там з ЄС безвізового режиму підписання? Володя, давайте завершимо відповіді на питання. А потім махач-шоу знову влаштували для людей. Намагалися навішать прем'єру Сені пізді. Оцей дядько підкатити до Арсенія питається. Подарив йому букет і схватив за... Здравствуй, Ліга Чемпіонів, Динамо в плей-офф. Спасибі тобі, наш герой, Сергій Ребров. Удивили, пацани, бо спочатку ніхто не думав. Герой Ребров, ти думав? Конечно, я не думал. И Перше за 16 років Динамо рівень показав. Яценюк, ти вірив в це? Я це знав. Такий повод, треба випить, стол накрить, заморочиться. Классно, очень классно, и мне этого тоже хочется. Але без тілок святкувати, думаю, нам буде сложно. Може, визовем Путан? Ого-го, сколько можно. Досить вам тянуть кота за оце ось місто. Може, час уже того, бахнуть стопку? На кінець-то. Ми в усьому винимо владу, от така сторона контрастів. Грузини, шкури, перемоги, повна рада підара. Але почніть реформи з себе, бо щоб європейцем Для стати. начала научиться хоча б в параші за собою змивати. Гріша, бля. Ну що за піраміди, йопта? Іди змий за собою. Знов буде Дашка тут появляться, якщо ти зараз нажмеш підписатися.